Мої вітання усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль у прямому ефірі програма «Тема дня». У січні українці отримали не одну, а дві платіжки – окремо за газ і окремо за його транспортування. Давайте подивимося відеоматеріал про те, яка сума в цих платіжках, що кажуть люди та фахівці газових компаній. Ми зараз у селі Травневе Збаразького району. Біля місцевої школи зібралося близько 15 людей. Обговорюють платіжки за газ, які їм прийшли за січень. Я вірю, що воно буде спротив, буде перерахунок. Василь Уварко розповів, люди отримали по дві платіжки за газ. Тепер радяться, як платити. Минулого року я платив більше, цьогоріч вже придбав твердопаливний котел, там плачу менше за плитку тільки, за користування плитою, але та друга платіжка приходить велика, більша, ніж та, що зараз використовується газу. У цьому будинку мешкає Марія Кушлак. Жінка розповідає, дім має 160 метрів квадратних. Живуть тут втрьох з донькою і внуком. Каже, в січні напалили 340 кубів газу. Прийшла мені вже платіжка 2000, 1994 гривні, то, що в хаті цілий день не палиться. Марія показує газовий котел. Зараз він вимкнений. Каже, вмикають тільки на ніч, в день економлять. Їй прийшло дві платіжки. Ще 163 гривні має заплатити за транспортування газу. Ми проводили самі газ. На хаті ще не жили, не мали за що провести той газ. Було дуже тяжко, бо ми побудували хату. Ну, але всіма силами ми змогли провести газ. Пожичали гроші і так провели самі своїми силами. Це так несправедливо. Ми самі проводили газ, і самі все оплачували, а тепер ще транспортування, як що так. Це економічний відділ газорозподільної компанії «Тернопільгаз». Начальниця відділу Наталія Бочар розповідає, 1 січня цього року набрала чинності постанова Національної комісії з регулювання енергетики та комунальних послуг, згідно з якою споживачі мають два рахунки – один за газ, другий за його доставку. Раніше послуга розподілу нараховувалася разом з вартістю газу і нараховувалася на спожитий обсяг газу. Тобто, якщо споживач зимою спожив 500-600 кубів, він цю послугу платив за 600 кубів. Відповідно, літом він спожив 20 кубів, послуга оплачувалася за 20 кубів. В даний період споживач оплачує не більше, він оплачує рівними частинами протягом року. Це платіжка за транспортування або розподіл газу. Начальник відділу обліку газу компанії «Тернопільгаз» Олександр Мединський розповідає, як рахують тариф для абонента. Вартість розподілу газу розраховується у вигляді замовленої потужності. Береться газ за попередній газовий рік. Газовий рік – це період від 1 жовтня до 30 вересня. Ну, в даному випадку попередній газовий рік. На цей попередній газовий рік з 1 жовтня 2018 року по 30 вересня 2019 року. І це споживання, це називається річна замовлена потужність. Ми ділимо цю цифру на 12 і отримуємо місячну замовлену потужність. Так? І людина, виходить, що оплачує рівними частинами протягом року оцю суму. Вартість розподілу для всіх, для кожного облгазу вираховується окремо. Для ПрАТ «Тернопільгаз» становить з 1 січня 2020 року вартість 1 метра кубічного розподілу газу – гривня і 6,8 копійки. І з 1 липня, по-моєму, гривня 36 гривня 37 за метр кубічний. 20 січня цього року на сайті офіційного інтернет-представництва президента України Роман Федорів зареєстрував петицію «Скасувати абонплату за транспортування газу». У її тексті він вимагає скасувати ухвалу і називає її, цитую, «грабіжницькою та здирницькою». За петицію проголосували понад 35,5 тисяч осіб. Для розгляду було необхідно 25 тисяч. Зараз петиція на розгляді.
Детальніше про дві платіжки поговоримо у нашій програмі. Поруч зі мною Микола Михальський, заступник начальника управління житлово-комунального господарства та енергозбереження Тернопільської облдержадміністрації. Доброго вечора. Марія Лемчугіна, начальниця відділу обліку ПрАТ «Тернопільгаз». Вітаю вас. Та Наталія Бочар, начальниця планового відділу ПрАТ «Тернопільгаз». Доброго вечора. Ну, тож, власне, перше за все, поясніть, коли і хто прийняв рішення про те, що платіжку за газ потрібно розподілити, і що окремо будемо платити за газ за куби, і окремо за те, що цей газ йде до наших домівок. Ну, так, звичайно, ще раз доброго вечора. Звичайно, так не можна сказати, коли було прийнято рішення саме про дві платіжки, але хочу нагадати всім нашим телеглядачам і, напевно, радіослухачам, що Україна на даний час завершує імплементацію третього європакету. Це пакет законів щодо внутрішнього ринку газу та електроенергії в ЄС. І відповідно до плану заходів з реалізації першого етапу енергетичної стратегії України до 35-го року, відповідно, ми маємо вибирати або змінювати типи постачальників електричної і газової енергії. Що до того... Тобто, як власне, ви... це рішення комісії, так? Це, звичайно, було питання не... Це було питання для того, щоб ми, починаючи з 2014 року, що ми маємо напрямок Євросоюз. Для того ми вирішуємо питання. Далі в нас були закон України про ринок природного газу в 2015 році. Після того, ну, якщо наголосити, чому саме ці платіжки починаються і чому вони виникли, це треба звернутися ще навіть до закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання в сфері енергетики та комунальних послуг, якою визначено, законом України визначено, що це є постійно діючий орган виконавчої влади спеціальним статусом, який утворений Кабінетом міністрів України. Нам потрібно розуміти, що це не вчорашнє чи позавчорашнє рішення, це так. Комплекс дій, які були започатковані ще раніше, коли ми говорили про вступ до Євросоюзу, ринок газу і таке інше. Мені підказують, що у нас є телефонний дзвінок. Давайте ми перше послухаємо додзвонювача і потім продовжимо нашу розмову. Алло, доброго вечора. Алло, добрий вечір. Мене звати Злата, я проживаю в селі Біла. Мені прийшла справді платіжка в січні 670 гривень. І я хочу уточнити, чи правильно я зрозуміла, що я навіть буду платити влітку, якщо я літом не користуватимуся газом, все одно дану суму я повинна буду сплачувати. 160, ви сказали, так? 170 гривень. Дякую за запитання. В принципі, ми далі будемо розлогіше говорити про тариф і його формування, але давайте коротко дамо відповідь нашому глядачеві, а потім продовжимо і пояснимо, чому. Чи щомісяця вона буде так платити? Так, щомісяця буде оплачуватися рівними частинами. Тобто цих 170 гривень? Так, цих 170 гривень. Щомісяця. Будьте з нами, ми будемо далі пояснювати, чому так буде відбуватися. Я хочу, щоб ми далі подивилися пояснення голови правління акціонерного товариства «Львівгаз» щодо, власне, ринку газу, що він каже, потім будемо доповнювати. Що відбулося насправді? Перед тим я також як споживач природного газу сплачував в вартості газу частинку, яка відносилася за транспортування природного газу. Станом на зараз ми це розділили, ну не ми, а НКРЕКП це розділило. Чому так відбулося? Ну, в першу чергу, тому що це і втілення третього енергопакету, який ми підписали з Європою, так, і ми йдемо в тому напрямку по тому, як є в усіх європейських країнах, коли є розділена послуга по транспортуванню газу і вартість самого газу. Чому так відбувається? Я вам розкажу природу цих якби речей. Тому що ми йдемо до того, щоб споживач мав собі право вибрати постачальника природного газу. Коли воно вартість є разом, тоді вибрати постачальника є неможливо, оскільки воно, ну, в принципі, це й неможливо. Коли ці послуги розділені, тоді споживач, клієнт має право собі вибрати постачальника природного газу. Thank you.
Тобто спікер пояснив про те, що далі буде ринок газу, тому окремо розділили постачання газу і окрему вартість газу і, власне, вартість кубів. Тобто ми потім можемо вибрати собі якогось іншого постачальника, не Тернопіль, там Мізгаз, не Облгаз, а якийсь інший приватний споживач, який з'явиться на ринку. Правильно я розумію? Поки що таких немає в нашій області, поки що немає вибору. Ну, це не обов'язково повинен бути постачальник Тернопільської області. З будь-якого постачальника, який здійснює цю діяльність в межах України, споживач може придбавати газ. Тобто це елемент того, що потім запрацює такий ринок газу, де буде конкуренція. Мені підказують, що є телефонний дзвіночок. Ще один, доброго вечора. Добрий вечір, Олена. Будь ласка, хочу задати питання нашим гостям в студії. Запитуйте. Питання на рахунок газової труби, абонплати за газову трубу. Чому цю абонплату ввели людям і нав'язали людям, якщо немає договору на цю абонплату? Розумієте, якщо у мене немає договору, значить я маю повне право відмовитись платити цю абонплату за газову трубу. Бо тому що я не укладала ніяких угод. Ми вам дякуємо за запитання. Чи якщо там, можна, знайдеться? Ще одне слово. Ситуація, хочу довести до відома наших телеглядачів. Справа в тому, що не будемо зараз ми говорити про те, хто трубу купляв, хто її закопував. Давайте ми звернемось до одного такого простого питання. Якщо в нас є, де ми живемо, прориває трубу цей водяну, ну, затопили сусіда, зробили ремонт. Прорвали каналізацію, затопили сусіда, проведемо ремонт. Але давайте, шановні, поговоримо про те, що якщо, боронь Боже, десь станеться щось з газовою трубою, це буде біда. Це буде біда. Тобто, у нас стоїть зараз питання про те, що ті труби, які є газові, їх треба обслуговувати. І для того є в нас спеціальні служби, які його обслуговують, і які такі самі жителі Тернопільської області. І вони так само живуть в Тернопільській області, так само хочуть. Тобто це вартість транспортування, йде на обслуговування труб і таке інше. Щодо договору, так, і юридичних моментів. Я хочу додати, це так звана абонплата. По суті, це назву, якесь досить хибне враження в населення склалося, що це є якогось роду абонплата. Ця послуга називається послуга з розподілу газу. Вона, скільки існує газ, скільки будь-який споживач користується газом, вона завжди була включена в вартість газу. Це ніяка не додаткова послуга. Це послуга з обслуговування газопроводів, з ремонту, з відновлення, повністю з комплексу робіт, по утриманні їх в належному стані і забезпеченні безпечного його розподілу. Тобто ви хочете сказати, що оплата на газ не буде вищою? Що ви по сьогодні це платили. По сьогоднішній день ми платили просто за газу, споживання газу. Ні, ви ніколи не цікавилися, що включено в ціну газу. Ціна газу як товару складалася з самої вартості газу як товару, до якої доплюсовувалася вартість транспортування його магістральними газопроводами, доплюсовувалася вартість розподільними газопроводами. Саме про ця... що ви говорите? Про що мова може я вам, бути? Ми вам дуже дякуємо. Мені здається, що ми дали відповідь на ваше запитання. Якщо у вас будуть ще, будь ласка, подзвоніть після ефіру, фахівець вам відповість, і ми будемо рухатися далі. Давайте все-таки пояснимо. Раніше все було включено в одну, так. Тепер розмежували, так. І скажіть, від чого будь залежить. Який, так? Дивіться, ще один момент хочу, щоб споживачів не виникало якихось неузгоджених і незрозумілих моментів. Газ продає газопостачальна організація. На її сайті є офіційний сайт, в який може зайти будь-який споживач в будь-який момент. В сторінці «Тарифи і послуги» знайти розділ «Побутові споживачі». Там розкладена вартість газу, починаючи з 15-го року. Відкривши будь-яку вартість, ви побачите в ній, в складі ціни, послугу з розподілу.
Зараз від чого залежить ця друга платіжка? Якщо перша – це вартість газу, ми знаємо, що вона змінюється, кажуть урядовці, що вони її зменшують, то вона збільшується, так? Але ми розуміємо, бо ми постійно моніторимо. Так? Ця інша платіжка, додзвонювачка сказала, що це 170 гривень в неї тепер щомісяця. Звідки цей тариф 170 гривень? Ми почули в сюжеті, що це на основі якихось попередніх років. Як формували? Місячна вартість визначається з фактичного споживання споживачем газу за попередній газовий рік. Тобто в кожного різна? Так, в кожного різна. Тобто його фактичне споживання від 1 жовтня на 2020 рік визначено газовий рік від 1 жовтня 2018 року до 30 вересня 2019 року. Тобто те, що споживач спожив за цей газовий рік, було розділено рівними частинами на 12 місяців і помножено на тариф. Нагадую, що ми працюємо наживо. Якщо у вас є запитання щодо платіжок, які ви отримали, будь ласка, телефонуйте. Я хочу, щоб ми подивилися на те, що про ці дві платіжки написав прем'єр-міністр України Олексій Гончарук на своїй сторінці у Фейсбуці. Він сказав, що незважаючи на розділення тарифу на дві частини, сукупна вартість двох платіжок, тобто за газ і його транспортування, які надійшли українцям у січні, все одно менша, ніж торік в одній платіжці, власне, через те, що знижена ціна на газ. Хочу запитати, чи правильно ми говоримо про те, що знижена ціна на газ, тому це вплинуло на сукупну вартість, і про те, що, в принципі, українці не переплатять, тому що вона все одно, ця вартість включена була раніше. Ці цифри, в принципі, дорівнюють. Хочу запитати про те, що з тими споживачами, які не користувалися зовсім газом, і зараз вони також отримали платіжки, де є велика чи невелика певна сума за користування, за транспортування газу до їхніх домівок, але вони його навіть не вмикали. Чи може таке бути? Таким споживачам було визначено оплату на рівні планових обсягів, визначених кодексом ГРМ, згідно додатку. Тобто не попередній рік, а щось інше? Ну, згідно додатку. В кодексі є додаток, згідно яких визначені обсяги. Тобто в будь-якому випадку споживач має оплачувати згідно середнього споживання, так. По аналогічних категоріях споживачів. Це загальновизначена вартість? Це загальноукраїнська зроблена аналітика, розділено по категоріях споживачів. Для розуміння, це, скажімо, одна категорія, певна кількість осіб, які користуються тільки газовою плиткою. Визначено середньорічне споживання. Інша категорія, скажімо, опалювальний котел і газова плитка. Визначено середньорічне споживання. І на підставі цього сформовано, на підставі моніторингу певні обсяги споживання, які визначені як зразок. Тому що будь-який споживач, він користується, мережі потрібно обслуговувати. А варіантів попередніх обсягів споживання наразі в нього не існує. Дякую. У нас є ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора. Будь ласка, запитуйте. Добрий вечір. Добрий вечір. Запитання в мене про оплату за транспортування. Ні в одному договорі попередньому нема, що платники, користувачі газу зобов'язані платити за транспортування. І зараз нема зміни в договорах. А тільки зразу йдуть платіжки без змін в договір. Як можна це зрозуміти? Я вам дуже дякую. І давайте ми тут спробуємо зрозуміти, кому тепер треба платити. Якщо ми раніше все одній організації платили, то тепер одна платіжка одній організації, інша іншій. Оператору газорозподільних мереж. Друга платіжка сплачується оператору газорозподільних мереж. Тобто, як каже дозвонювач, ми раніше з ним не мали жодної співпраці, жодного договору, але тепер просто постфактум ми маємо... Договір завжди був, це був договір розподілу природного газу, він є публічним. Так. Він є публічним і акцептується підписанням заяви приєднання.
шляхом підписання заяви приєднання. Або споживання. Або споживанням там, так. Заява приєднання. Чи є розрахунок, ми говорили про те, якщо люди користуються лише газовою плитою, так, і не використовують газ для опалення свого помешкання, тому що це зовсім різні суми. Чи є стала сума для цих людей, приблизно, щоб ми могли розуміти і сказати нашим глядачам, що от це 10, 15, 20 гривень, 50 щомісяця, якщо ви не опалюєте газом, а лише користуєтеся для приготування їжі? Оплата за газ взагалі розраховується від фактичного споживання. Тобто, якщо був хоча б один куб споживання за період газового року, то тоді за цей, згідно за один куб і розподіляється оплата на замовлену потужність щомісяця. Якщо в споживача не було споживання, тоді воно визначається на рівні граничних обсягів споживання, ті, які визначені додатком кодексу ГРМ. От якщо брати споживача з плиткою, тільки з плиткою газовою, то це є 132 куба на рік. В середньому на місяць йому оплата обходиться 11 гривень. В середньому. 11 гривень і транспортування газу. Так, розподіл. Як сплачувати цю суму, і чи вигідніше говорять про те, так і в уряді, що авансом найкраще заплатити одразу. Чому? Здавалось би, так, 11 гривень, що це небагато. Ну, за наші послуги беруть банки комісії. І часом комісія буває набагато більша, ніж вартість місячної оплати. Тому споживачам ми радимо платити наперед, тобто за півгодини, хоча б за півроку наперед, щоб економити на комісії. Тобто можна, хто має одразу заплатити оцю суму 130 чи 150 гривень, якщо це ми говоримо про користування лише газовою плитою, і таким чином економити на комісії. Якщо говорити про більші суми, додзвонювачка говорила про 170 гривень в її платіжці, це та сума, яка буде її на рік розбиватися. До якого часу? Тобто коли вже ця платіжка буде змінюватися? Її вартість. В кінці календарного року буде здійснено перерахунок. Давайте я уточню. Ми компанія, яка не розраховує, тобто ми не затверджуємо ціну. Наша діяльність є строго регульована. Національна комісія регулювання електроенергетики затверджує той розмір плати, згідно якого споживачі розраховуються за наші послуги. Хочу сказати, що перед затвердженням тарифу компанія його розраховує, оприлюднює в себе на сайті, проводить громадські слухання і економічно обґрунтований тариф, який дає можливість обслуговувати ті наявні мережі по області, а це більше 10 тисяч кілометрів, складає 2 гривні 46 копійок без врахування ПДВ. Національна комісія, враховуючи складне становище споживачів, різні інші фактори, прийняла рішення, що цей тариф, по-перше, затвердили в значно нижчому необґрунтованому величині, і його підвищення планується в 2 етапи. Цією ж комісією затверджено тариф в розмірі 1 гривня 06 копійок з 1 січня, і підвищення з 1 липня до 1 гривня 13 копійок без врахування ПДВ. Давайте про ці цифри ми поговоримо після того, як почуємо телефонний дзвіночок. Доброго вечора, будь ласка, запитуйте. Добрий вечір. Запитуйте, будь ласка. У мене таке питання. За листопад кінець газ в мене в селі була 6,97. А за грудень стала 6,20. Зменшило на 77 копійок. Але ж добавили 84 гривні, як то розуміти, ціна копійки, а додали сотку. Це ж якому дурному треба бути, щоб так зображати? Це такому дурненькому питанню. Я вам дякую. Чи правильно ми зрозуміли, що дуже мала вартість газу, так, 6 гривень до 10 прийшла в платіжці додзвонювачу, але велика вартість за транспортування газу? Я правильно, напевно, вас почула. Чи може таке бути? Ну, звичайно, може бути через те, що справа в тому, що ми вже розказували тут наші колеги, що розрахунок за розподіл, він нараховується як споживання за попередній рік з 1 жовтня,
Так, стала можливо, місячним. Зараз ніхто не споживає нічого, але і, власне, вийшло така сума. Але, дивіться, давайте ще раз звернемо увагу, що є в нас тарифи, який 12 місяців беремо споживання, ділимо на 12 і множимо на тариф, який встановлено НКРКП. Я прошу для показати інфографіку з цими тарифами. Ви продовжуєте, будь ласка, у нас є інфографіка, де, власне, по всій Україні ці тарифи. Так, ви власне, коментуєте. Хочу їх озвучити. Для Тернопільоблгаз це гривня 0,68, для міста 0,39 копійок, і для Кременець УПРГ, там вони мають два тарифи від 70 копійок до 90. А скажіть, власне, ось, там третій, бачимо, по-моєму, третій Тернопіль. Так, ми бачимо всеукраїнську карту, там приблизно всі цифри в межах 1,50. Скажіть, звідки ці цифри формуються, ця вартість? Вона була завжди, ви кажете, що була 2 гривні, тепер зменшена. Тобто це Нацкомісія встановлює для кожної області сама. Ви неправильно зрозуміли. Економічно обґрунтований, яке дає можливість тримати мережу безпечною і забезпечувати всі необхідні ремонти, відновлення, наладку, обслуговування, це необхідність буде 2 гривні 46. Но затверджено воно всього-навсього 89 копійок без врахування ПДВ. Ця різниця в межах газорозподільних компаній складається з того, яка кількість мереж, яка кількість газорозподільного обладнання знаходиться на балансі і в обслуговуванні кожної з організацій. Тобто це приймає організація? Ні, організація не приймає. Організація проводить розрахунок економічно обґрунтованого тарифу. І далі є на затвердження в комісію, так? Є технічні норми, які передбачають, що газопроводи такої-то пропускної здатності необхідно стільки разів в рік проводити обслуговування. Крім того, включається в нас в області газопроводи, побудовані в 64-му року. І споживачі, нехай кожен для себе задасть питання, скільки в їхньому господарстві залишилося речей, які не потребують ремонту, заміни з 64-го року. І виникає, ми модернізуємо газопроводи, ми участками замінюємо їх, ті, які вже не придатні. Виходячи з цих потреб, розраховується тариф. Але враховуючи те, що він затверджений тільки десь в розмірі 30% від необхідного, ну, то це ще у нас замало може того, виникнути потрібно ситуація, коли просто ті газопроводи не будуть транспортувати газ, не буде по чому. Ну і ще як доповнення, треба звернути увагу, що Тернопільська область сама газифікованіша зі всіх. Тому, і по протяжності, і тому, по якості. Найбільше тих труб, які потрібно обслуговувати. На завершення, правильно ми зрозуміли, ця цифра, яка прийшла у платіжках, вона буде сталою, щомісяця вона буде приходити і людям потрібно оплачувати. Якщо платити швидше, ми одним платежем ми зменшимо на комісії. Так? Ну і, власне, так забудемо далі про ці нарахування на рік. Воно буде змінюватися через рік, в залежності від того, скільки ми газу витратимо цього року. І якщо ми зовсім не включали цього місяця газ, навіть нічого не готували, зовсім-зовсім, все одно ми отримуємо цю платіжку з цією сталою вартістю, тому що за транспортування газу ми все одно платимо, адже це обслуговування газових мереж. Я думаю, що ми дуже добре пояснили нашим глядачам про те, чому ми зараз платимо за газ двома платіжками. Я хочу додати, що зараз йдеться про те, аби знову в одну платіжку збити ці всі цифри на рівні міністерств, на рівні президента та уряду. Будемо стежити за цією ситуацією. Поки що платимо так, і, власне, про зміни будемо попереджати вас у наших ефірах. Це була програма «Тема дня». Зустрінемося завтра у цій же порі. До побачення. На все добре.